Пропозиції пане Кучми. Кучма дає погані пропозиції. Одна із цих пропозицій – написати, що наші військові не повинні стріляти у відповідь. Тобто нехай наших людей вбивають, а вони не повинні оборонятися. Це дурні пропозиції. Якщо вести так перемовини, то краще їх не вести, а зразу підняти руки і капітулювати. Перемовини треба вести виключно, переслідуючи одну мету – повернення території, відновлення миру, але не ціною поразки, не ціною капітуляції, а ціною перемоги. Захист життя наших військовослужбовців – це пріоритет. Для кожного політика має бути. А якщо вони розказують, що вас вбивають, а ви підніміть руки і мовчіть, то гнать в шию таких перемовників і таких політиків.